Численні прориви на водогоні та систематичні відключення води. Як наслідок, брудні струмки, що течуть вулицями. Однак після відновлення водопостачання в містян також виникають проблеми. Більше – далі в сюжеті. Прориви на водогоні та відключення води – рутина для мешканців Чернівців. Та героїня нашого минулого сюжету пані Анна жалілася на низький тиск в трубах. Протягом багатьох років жінка зверталася до різних структур. Ті, в свою чергу, постійно відправляли її до інших. Єдиним виходом для 76-річної чернівчанки залишалось відремонтувати водопровід самотужки. Водоканал весь час, тільки дзвониш до них, вони приїжджають, да? Посилають мене в домоуправління. Я йду в домоуправління, приходить, провіряє. Все нормально у них, все прочищено. Все в мене замінено. Попри те, що труби неодноразово перевіряли відповідальні структури, проблем зі свого боку не знаходив ніхто. Однак від цього тиск в кранах будинку так і не з'явився. Жінка з третьою групою інвалідності змушена і далі жити в таких умовах. Набираю воду в одну миску, в другу, і так по штучки я перу. І треба багато води набирати. І от тут відро, постійно в мене відро, де я набираю воду. Після огляду території помешкання чернівчанки фахівець з питань інженерної та міської інфраструктури з'ясував – можлива причина – забруднені центральні труби. При заміні труби, при з'єднанні грязь, сміття, пісок, глина, шмаття цієї труби старої потрапляють в цілу. Та це потрапляє в будинкові води. Фактично систему треба періодично промивати. Ремонти треба проводити таким чином, щоб я по-простому говорю, щоб дренувати ці ділянки, щоб ця ділянка була, по-перше, промита після проведення ремонту. І тому це проблема не лише тільки центру міста. Фахівець каже, працівники водоканалу на місці повинні з'ясувати, в чому полягає проблема низького тиску в трубах. Вони повинні приїхати. Вони повинні забезпечити перекриття води на розподільчій лінії, вони повинні провести ремонт цих труб, якщо це ремонт пов'язаний з пошкодженням або проривом, провести з'єднання і провести технологічну промивку мереж. Як це робиться, вони знають. Аркадій Береза розповідає також про брудну воду з кранів після повторного увімкнення води, через яку часто ламаються очисні фільтри. При проведенні будь-яких робіт треба їх відповідно вимогам технології. Провели ремонт робіт, промили цю ділянку, відключили всіх споживачів, відповідно промили, включили споживачів, споживач отримує вже воду, вже без потрапляння туди сміття. Це перша ситуація. Друга ситуація – це тоді, коли з'єднуються вже мережі магістральні, вуличні. Так само вулична мережа приєднується до ділянки цілої, до нової, заміненої, ось, або нову з'єднують старою, цим доводять до того, що в мережі потрапляють сміття. Нагадаємо, сьогодні на низці вулиць теж відсутнє водопостачання до 20-ї години через аварію на водогоні. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.